Минулого тижня була оприлюднена інформація, що Кабінет міністрів України ухвалив рішення про включення індустріального парку «Сміла» до реєстру індустріальних парків. Під час сесійного засідання депутати Смілянської міської ради поцікавились у керівника міста, які тепер подальші дії, щоб індустріальний парк був не лише на папері, а почав функціонувати. Ми цю роботу розпочали ще в кінці 2020 року, коли в 2021 році було в державному бюджеті України заявлено і уряд країни заявив про створення 25 індустріальних парків на території України. Всі громади мали право для участі в даному проєкті, всі громади мали право розпочати. Ми, звичайно, сподівалися, що цей процес піде швидше, ніж він пішов. У 2021 році були передбачені кошти в державному бюджеті, зокрема на підведення мереж до індустріального парку, тому ми розпочали роботу. Тут займалися основну левову частку – це управління економічного розвитку, потім управління архітектури. Ну, це великий спектр робіт, звичайно, і геодезичні роботи, і багато-багато чого. Але нарешті в четвер минулий урядом прийнято розпорядження про внесення індустріального парку «Сміла» до реєстру індустріальних парків країни. Що це нам дає? Перш за все, зараз ми розробляємо з управління економічного розвитку, і кожен з вас може долучитися до, скажімо так, створення конкурсної документації на визначення управляючої компанії, яка буде управляти індустріальним парком нашим. 62 гектара там з копійками земельної ділянки. Земельна ділянка, звичайно, не гладенька, не рівненька. До нас приїздили багато інвесторів. Якщо ви пам'ятаєте, це і Сполучені Штати Америки, завод по виготовленню скла і багато-багато інших. Але на сьогоднішній момент всі чекають, звичайно, закінчення війни. Але є перші приємні, скажімо так, новини. Буквально з четверга у мене вже два дзвінка потенційних, їх можливо ще буде 20, можливо 30, можливо 40, я не знаю. Потенційні люди, які зацікавлені в будівництві виробництва на території індустріального парку. Що дається для промисловців? Для промисловців це дає звільнення від ввізного мита на обладнання, яке буде задіяно в індустріальному парку. Звільнення від акцизу на обладнання, яке задіяне буде в індустріальному парку. Звільнення від ПДВ на обладнання, яке знову ж таки буде задіяне в індустріальному парку. Можлива ставка орендної плати за землю, це ми вже з вами будемо вирішувати і ми вже з вами будемо встановлювати. Ми можемо надавати пільгу до нуля, скажімо так, плати за землю на певний період часу, на який ми з вами вирішимо. Ну, це, я думаю, що у нас будуть довгі дискусії, тому що в кожного є свої пропозиції, в мене, наприклад, є свої пропозиції, але ми можемо надавати пільгу від року до 30. Тому що індустріальна управляюча компанія вибирається згідно чинного законодавства на 30 років. Є поруч електроенергія, є поруч газопостачання, є поруч водопровід, є поруч каналізація, є поруч залізниця. Чому держава передбачала на 2021 рік створення 25 індустріальних парків і виділення коштів з державного бюджету, зокрема на підведення комунікацій? Сьогодні нам рекомендують, ну, в минулому році я там неодноразово був на зустрічах і з депутатами Верховної Ради, і з комітетами, і з міністерствами, рекомендують нам за власні кошти підводити комунікації. Ну, підведення комунікацій до даної земельної ділянки займе сотні мільйонів гривень, ну, по нашим попереднім підрахункам. Коштів в міському бюджеті на підведення комунікацій немає, ну і термін окупності ми не знаємо. Тобто підвести комунікації, тому ми чекаємо потенційних інвесторів, які а. підведуть комунікації, б. Зроблять земельну ділянку привабливою для будівництва, ну і для залучення інших підприємств, підприємців для будівництва, скажімо так, промисловості. Для нас цікаво, звичайно, це робочі місця і надходження податку з доходів фізичних осіб громадян. Депутати поцікавились, як буде визначатись управляюча компанія індустріальним парком «Сміла». Розробляємо зараз конкурсну документацію на умови, на яких буде заходити управляюча компанія. Ми з вами будемо приймати умови. Без нас, без нашої згоди не може, ну, скажімо так, управляюча компанія розмістити завод по виготовленню телефонів або переробки тваринної сировини. Тобто вони повинні всі дії погоджувати з нами. Це перший момент. Другий момент. Управляюча компанія
всі надходження, які будуть йти за сплати за землю, ну, ви всі розумієте, що закордонні інвестори, ну, скажімо так, американські інвестиції, там, Сполучених Штатів, зокрема, європейські інвестиції, всі хочуть викуп землі. Ніхто не погоджується на оренду. Ну, це так, така світова практика. Від викупу землі всі кошти будуть надходити, викупом землі займається управляюча компанія, але всі кошти надходять до міського бюджету. Управляюча компанія живе за рахунок того, що вона утримує, скажімо так, територію, за рахунок того, що вона утримує водопровід, каналізацію, електромережі, там, газопостачання, ну, на договірних засадах. Знову ж таки, модель, яку обере потенційно управляюча компанія і потенційний інвестор. Як, чи це буде польська модель, чи це буде скандинавська модель самоутримання індустріального парку. Чи він побудує все за свої кошти і буде здавати в оренду виробничі площі або складські площі, да, це польська модель, або скандинавська модель, ми розіб'ємо 60 гектарів там, на 10 шматків, на 15, на 20, то вони вже будуть бачити, і кожен буде будувати своє виробництво окремо. Сергій Ананко наголосив на вже проведеній ґрунтовній роботі і ще раз подякував всім, хто допомагав у реєстрації індустріального парку «Сміла». Ще раз всім хочу подякувати і депутатам, хто був дотичний, і народному депутату Олександру Михайловичу Завітнєвичу, який нам все ж таки допомагав продвигати там в Києві. Тому що управління, не управління, а Міністерство економіки, яке вже, скажімо так, ставило кінечний результат. До опрацювання управління нашого економічного розвитку ми протягом, напевно, скільки місяців двох, да, виправляли всякі, коригували зміни, виправляли. Але це другий індустріальний парк на території області. Перший створений в місті Золотоноша років 10 тому назад, але він, на жаль, не функціонує і не діє по певним причинам. Це не тільки наша робота, це робота і обласної адміністрації. Ми тісно співпрацюємо в цьому напрямку і з профільним заступником Турченяком, і з Карманіком Романом, і робота Міністерства економіки. Така, ну, гарна новина з одної сторони, але з другої сторони не потрібно розслаблятися. Ну, працюємо в цьому напрямку далі і шукаємо потенційних інвесторів.